Вітаю вас у Великобританії. Я Галина Баховська, родом з України, яка вже понад 25 років живе і працює в Лондоні. В районі Вонсворт я працюю останні 6 місяців. Запевняю вас у тому, що ви можете почувати тут, як вдома, і бути в безпеці. Вонсворт пишається своїм досвідом підтримки людей, які потребують допомоги і захисту. Вонсворт став домом для багатьох національностей, які співіснують пліч-опліч під прапором однієї спільноти. Те, що відбувається в Україні, неможливо описати словами. Нам дуже шкода, що українці змушені покидати свої домівки, і громада нашого муніципалітету прагне допомогти і підтримати вас. Головне, що ми хочемо вам сказати, ласкаво просимо. Вся необхідна інформація про Вонсворт і допомогу, яку можна одержати, міститься на вебсайті муніципалітету. Якщо у вас виникнуть запитання, ви можете надіслати нам повідомлення електронною поштою за адресою homesforukraine@wonsworth.gov.uk або позвонити за таким номером телефону 02 08 87 17 68 7. Слава Україні!